Продовжуємо марафон. Єдині новини триває. Для вас працюють команди «Фактів», «СІТІВІ» та «Вікон СТБ». Про головне на цю хвилину далі. Окупанти продовжують артилерійські та мінометні обстріли Сумщини із території Росії. На Харківщині ворог утримує власні позиції. Спробу наступу зафіксували в напрямку села Тернова. Утім, безуспішно. З артилерії обстріляли й цивільну інфраструктуру Рубіжного на Харківщині. Про це повідомили в останньому зведенні Генштабу. На Донбасі наразі найгарячіше у напрямку Слов'янська зі ствольної та реактивної артилерії, мінометів і танків зафіксували обстріли біля населених пунктів Святогірськ та Довгеньке. Безуспішною була спроба взяти населений пункт Пасіка. Активні бойові дії наразі поблизу Лиману. На цьому напрямку ворог застосовує авіацію та артилерію. Наступ ведуть у напрямку Сєвєродонецька. Бої тут не припиняються. На Бахмутівському напрямку ворог мав намір просунутись біля Комишувахи та Яковлівки і Троїцького, але зазнав втрат. Під постійними обстрілами Авдіївка, Піски, Мар'їнка, Оріхів та Новосілка. На півдні окупанти активності не проявляють, облаштовують переправи. Після стількох втрат окупанти формують резервні підрозділи зі складу Південного військового округу. На Харківщині в селі Уди, що за 5 кілометрів від кордону з Росією, загинув 53-річний чоловік, який ховався у погребі. Через обстріл ворога сталося руйнування, він не зміг вибратися з укриття і задихнувся. Одна жертва у Дергачах, там окупанти обстріляли ринок, загинула 69-річна жінка, поранено чоловіка. У Безруках знищено житлові будинки, пошкоджено електромережу. У Савинцях Ізюмського району двоє людей зазнали поранень через обстріли. Російська армія випустила 3 ракети по Мерефі. Одну з них ППО знищила. Решта влучила у підстанцію залізниці. Пошкоджено близько 30 будинків. Окупанти знову гатили по Лозовій. Нашу територіальну громаду обстріляли ракетами. Слава Богу, без руйнувань та жертв. Наразі наземної загрози для Лазівщини немає, залишається ракетна небезпека. Ворог завдав ракетного удару по Запоріжжю. По мирному місту запустили одразу 4 ракети. На щастя, одну знищено. О 5 ранку росіяни завдали удар по торговому центру. Ніхто не загинув, однак у багатоповерхівках, що стоять довкола, повибивало вікна. Про ситуацію у місті на цей момент розпитаємо в Андрія Почтєва. Андрію, тобі слово. Вітаю. Сьогодні близько 5 ранку Запоріжжя зазнало ракетної атаки з боку російських загарбників. Ворог одночасно завдав 4 удари. Щоправда, одну ракету збила наша система ППО. Одна ракета впала поблизу промислового об'єкту, інша влучила у торгівельний центр в середмісті. Ось момент удару. Його добре видно на відео з камери спостереження ТЦ. У багатоповерхівках навколо повиносило вікна. Та найбільше ураження завдано приватному секторові на околиці міста. Там побиті десятки будинків. Кришу, фронтон, стекла, заборані. І такий удар, бах, і воно все розлетіло. І все посипалось, і все. По всьому кварталові люди збирають уламки від ворожої ракети, яка потрощила їхні будинки. Епіцентр вибуху був біля ось цього будинку. Його власник, пан Валерій, каже, гримнуло так, що оглушило його на кілька хвилин. Усередині нині повний безлад, жодного вцілілого вікна та двері. А сусіднє обійстя, каже чоловік, взагалі згоріло. Двері, окон, люстри валяються. Епіцентр був. От де воно прилетіло, от це був епіцентр. Дом повністю вигорів. Новий дом був, хороший, красивий. Нині люди підраховують збитки та кажуть, що лік йде на десятки, ба навіть сотні тисяч гривень. Утім, тішаться, що принаймні лишилися живі, бо внаслідок цього ракетного удару є жертви. У приватному секторі щонайменше 62 будинки пошкоджені. Наразі відомо, що до однієї загиблої громадянки та 3 поранених. Це вже друга ракетна атака на Запоріжжя. Минулого разу окупанти вдарили так само по приватному сектору на околиці міста наприкінці квітня. І ворог продовжує обстрілювати селища та містечка на Запоріжжі. Минулої доби артилерійних атак зазнав 21 населений пункт, зокрема Гуляйпілля, Гуляйполе та Оріхів. Утім, наші оборонці минулої доби спалили 2 ворожі танки, 5 бойових броньованих машин та збили 3 безпілотника «Орлан». На цьому в мене поки що все. Студія. Дякую, Андрію. Андрій Почтєв розповів про обстріли Запоріжжя.
Західний світ має об'єднатися з Україною в протистоянні російській агресії, вважає президент України Володимир Зеленський. Про це він заявив під час організованого фондом Віктора Пінчука українського сніданку в Давосі. Там нині Всесвітній економічний форум. Україна тривалий час просила країни НАТО закрити небо над своєю територією, зазначив Зеленський. Та Альянс відмовився це робити через побоювання прямого протистояння з Росією. Вони повинні знати, що Україна є частиною їх світу. Тоді вони об'єднались не просто з Україною, а навколо такої самої держави, яка є рівноправною з ним. А поки що ми до кінця цього не відчуваємо. Ми це не відчували, коли Україну не брали в НАТО. Україна ще раніше показала, що може воювати за свободу і нині робить послугу Заходу, захищаючи вільний світ. Про це на полях економічного форуму у Давосі заявив американський фінансист і філантроп Джордж Сорос. Він зазначив, Путін опинився у пастці власної ідеї фікс і не зважає на реальність. Вторгнення в Україну не впало з неба. Світ перебуває на стадії боротьби двох діаметрально протилежних систем управління. Україна надає величезну послугу Європі та всьому західному світові, відкритому суспільству та нашому виживанню, бо вони ведуть нашу битву і мають хороший шанс її виграти. Ми повинні надати їм усю допомогу, про яку вони просять. Росія відмовляється віддавати захисників Маріуполя в процесі обміну. Спершу Кремль хоче влаштувати над ними показове судилище. Заступник російського міністра закордонних справ Андрій Руденко заявив, що Росія дослівно всі речі буде розглядати після того, як ті, хто здався у полон, будуть відповідним чином засуджені, буде винесений вирок. До того всі розмови про обмін передчасні. Нагадаю, евакуація українських героїв, які 2 місяці у неймовірно нелюдських умовах отримували Азовсталь, скувавши на собі колосальні сили ворога, почалася після того, як бійці отримали відповідний наказ командування. У результаті непростих перемовин Росія погодилася на їхню евакуацію, але тільки на свою територію. І тепер чітко показала, для чого їй була ця умова. Хоча від початку йшлося про те, що додому наші герої повернуться в результаті обміну полоненими. Зі складів окупованого Бердянська на Запоріжжі росіяни вивозять зерно до Криму. Про це повідомляє уповноважена парламенту з прав людини Людмила Денісова. Жителі Бердянська нарахували понад 30 вантажівок з причепами, наповненими зерном. Також загарбники намагаються вивезти залишки зерна з Маріупольського порту залізницею. Для цього терміново були розпочаті роботи з ремонту залізниці у Маріуполі. Зерно везуть до Криму, а потім до третіх країн. Так, судно «Матрос Пазинич», яке раніше вивезло викрадене зерно до Сирії, повернулося до Чорного моря та вже завантажене знову. Експорт труб із Росії цього року скоротиться на третину, прогнозують російські виробники. За даними Фонду розвитку трубної промисловості, який об'єднав 8 найбільших у Росії заводів виробників труб, за кордон цього разу продадуть трохи більше 1 мільйона тонн продукції. Значною мірою через скорочення або повне припинення поставок до країн, які Кремль оголосив недружніми, через те, що вони засудили повномасштабне вторгнення Росії до України та запровадили у відповідь санкції. Зокрема, Сполучені Штати та країни ЄС. Нині російські виробники труб намагаються переорієнтувати збут на Середню Азію, Близький Схід та Азійсько-Тихоокеанський регіон. За комуналку можна не платити, якщо вас не було 30 днів вдома. І цьому є підтвердження. Це пояснила фактом заступник міністра громад і територій Наталія Хоціновська. Для цього всі споживачі, якщо вони були відсутні більше 30 днів, повинні звернутися до постачальників послуг. При собі повинні показати хоча б один із таких документів. Довідку про проходження лікування, довідку внутрішньопереміщеної особи або довідку про службу у Збройних силах. Якщо ж ви проживаєте у будинку, який обладнаний лічильником, треба подавати показники, тобто повторювати ті, які були раніше. Також це не стосуватиметься послуг на тепло.